Україні узаконили дистанційну роботу. Відтак, українці матимуть законне право працювати не лише в офісі, а й вдома або де-інде. Чи готові до такого дніпряни і чи схвалюють таку ініціативу? Дізнаємось просто зараз. Я спішу. Надо двигаться все равно. Движение – это жизнь. Не знаю, что они делают все для нас. Лучше и лучше, и лучше с каждым разом. Нет, не нравится. Чему? Неудобно как-то, это не мое. Вы пробовали працювати з дому? Да, пробовала, но мне это просто не понравилось. Вы к этому сути, извините. Не очень. Чому так? Ну, потому что у каждого разный вид деятельности, и не всегда возможно работать на дому. Як ви думаєте, чи можливо таке реалізувати в Україні? Чи на часі це? Я думаю, можливо. Тому що зараз, можна сказати, багато людей працює і з дому, і на дому. Тільки питання в тому, що той, хто працює, той не платить налоги і не зареєстрований як ФОП. І, відповідно... Чи на часі таке рішення? Не знаю. Ви працювали з дому? Нет, у меня вид деятельности такой, что я не могу работать на дому. Кем вы працюете? Приватный нотариус. Дивлячись на те, що зараз технології розвинуті настільки, що деякі професії можуть виконувати свою роботу на дому або в іншому місці. Не потрібно їхати через затори в своє місто кожного ранку на роботу. Можна це робити і затишному там приміщенні вдома. Я вважаю, що це дуже гарна ініціатива. Можна працювати просто вдома, на кроваті, в піжамі. Не потрібно їхати вранці ото по пробкам, в тих забитих маршрутках, кудись ото пхатися. А так ти сів собі, заварив каву і почав працювати. Це класно. Це круто. Тобто у людей з'явилася можливість, не виходячи з дому, працювати. Це дуже класна ідея для людей, які мають змогу працювати дистанційно. Тобто це робота копірайтингу там, чи таке інше. Тобто це гарна практика, вона загальновідома вже у Європі декілька років. Це дуже добре, але не для всіх сфер цієї різної праці. Це зручно. Чи доречна така ініціатива зараз під час карантину? Так, дуже доречна ініціатива. Схвалюєте? Так.